загоріла, за добу це абсолютно вірно. Звичайно, це показник не стали, він там динамічно міняється, залежить від обстежень і роботи наших медичних працівників, але він вже насторожує. І я можу сказати, що якщо вже взяти за ці вихідні, то звичайно за вихідні у нас показник не дуже такий, в общем-то, який росте, але деякі речі можуть насторожувати.